Був один бідний чоловік, що мав трьох синів Петра, Дмитра і дурненького Федька. Сини повиростали, а землі у бідняка на один заячий скік. Біда так міцно засіла у хаті, що й макогоном не виженеш. Хоч сиди, та й плач, а хоч стій і реви. Пійшов бідняк до багача і каже Позич мені волів і плуга, я з синами відроблю. Коли тобі треба буде, три дні маєш сапати у полі. Добре. Бідняк приїхав фірою до своїх воріт і покликав найстаршого сина. Отам, за селом, є широка кам'яна гора. Їдь до неї, виори її та посій пшеницю. Петро поїхав на Кам'яну гору, зняв із фіри плуг і почав орати. Як тільки поклав першу борозну, із Кам'яної гори висунулася якась чорна волохата рука, і, як вдарила волів, то вони разом із плугом полетіли стрімголов у прірву. Вернувся Петро додому, сумний, і розказав батькові, що сталося. Бідняк закричав Іди геть, з моєї хати, скільки житиму, не хочу тебе бачити. Петро накинув на плечі Сардак. І подався куди очі видять. Бідняк пішов до іншого багача, позич волів і плуга, покликав середущого сина Дмитра і каже Ти розумніший. Їдь на Кам'яну гору, виори її та посій пшеницю. Середущий сів на фіру, приїхав на скалу. То, що зорав учора Петро, десь зникло, і сліду не лишилося. Дмитро засукав рукави і взявся до роботи. Обирав гору довкола й почав другу борозну, тільки дійшов до прірви, коли якась чорна волохата рука висунулася з кам'яної гори. І як геп не волів поміж роги, то за ним і плугом тільки загуло. Дмитро налякався, що він скаже батькові, то його вб'є. Закинув торбу на плече і побіг Петра наздоганяти. Бідняк чекав Дмитра й радів, що нарешті кам'яна гора буде зорана і засіяна. Та минув день, а сина не видно. Жінка плаче, а чоловік заспокоює. Не плач, жінко, Дмитро хоче всю гору зрівняти, тому так затримався. Другого дня дурненький син Федько витягнув з печі шию і говорить Тату, Дмитро не виоров Кам'яну гору, воли поздихали. Плуг поламався, а Дмитро побіг наздоганяти Петра. Звідки ти знаєш, дурню? Ні, звідки, я все знаю. Бідняк пішов на Кам'яну гору, побачив у прірві дві пари волів і два поламані плуги. Вернувся додому, сів на лаву та й затужив за старшими синами. Цілу ніч журився, як без них відробить багачам. Не журіться, тату. Казав федько з печі, завтра я піду орати, як дасте пару волів. Засію пшеницю, знайду братів і приведу додому всю худобу. Бідняк ще позичив пару волів і плуга. Федько сів на фіру і, співаючи, поїхав на Кам'яну гору. Як подивився у безодню, то сорочка стала полотном. Там лежали убиті воли і поламані плуги. Коли минув страх, Парубок взявся до оранки, поклав одну борозну і вже почав другу. Раптом із скелі висунулася якась чорна волохата рука і наміряється ударити волів між роги. Федько випустив чепіги і хап за ту руку, схопив, як обценьками, і так міцно тримає, що ніяка сила на світі не вирвала б її. Потім почав тягнути. Тягне, тягне, аж сопе, з гірким лихом витягнув чортиська, схопив за чуприну, кинув ним на землю і придушив коліном. Ти нащо людям шкоду робиш? Тепер я з тебе живого не злізу. Даруй життя, Федьку, проситься чортище. У мене вже давно сверблять руки на тебе. Федько вийняв з пазухи ножика, Відрізав у чорта кінчик лівого вуха і засунув за пояс. Тепер ти, дияволе, маєш запрягтися в цього плуга і виорати Кам'яну гору, так, аби на ній родила золота пшениця. Я не люблю парубча орати, зроблю щось інше. Та Федько й не слухав, зняв ярмо з волів і повісив чортові на шию. Потім так ушкварив батогом нечистого. Що той аж підскочив. Гайда іродів сину. Чорт тягне, тягне плуга, аж очі вилазить. а Федько тримає за чепіги і собі співає. Довго чи мало та корали, того вже не знаю. Але рілля на кам'яній горі зробилася м'якенька, як гуся пір'я. З чорта пітлив рікою. Ну, Федьку, біжи по пшеницю, а я тим часом відпочину сказав дідько хлопцеві, але борзо, бо в мене їй інша робота. Прибіг Федько, захеканий додому, став перед фурітьми і закричав Тату, давайте швиденько насіння, бо чорт часу немає. Бідняк виніс торбину зерна, більше не хотів дати, боявся, що Федько все змарнує. Чорт засіяв ріллю, хвостом заволочив, а потім скривився перед парубком. Віддай мені кінчик лівого вуха, а кольки в вбік не хочеш, щоб мені зараз Петра й Дмитра сюди привів, бо засвічу тобі лоєву свічку. Не світи лоєвих свічок, Федьку, все буде так, як хочеш. У ту ж хвилину несподівано розперезалася страшна буря, лютий вихор розгулявся, як дурень на хрестинах. Чорт сів на нього верхи і полетів кудись на псю маму. Невдовзі вернувся з Петром і Дмитром. Маєш братів, сказав легеневі, давай кінчик лівого вуха. Ах ти, дурний мацапуро, нащо поламав плуги, щоб вони мені з волами були тут, як новенькі. Чорт беркинувся і полетів у прірву. За хвилину витягнув безодні два нові плуги з живими волами. Віддай мені кінчик лівого вуха, застогнав чортище. Федько виняг з під пояса той кавальчик шкіри, шпурнув дідькові. Щоб і твого сопуху тут не було чути, крикнув йому Федько, щоб тебе носило тільки по ярах та по болотах, бо ти матимеш зі мною справу. Дідько схопив кінчик свого вуха і так тікав, що аж світив п'ятами. Брати сіли на фіри і поїхали додому. Бідняк дуже втішився, коли їх побачив. Петро і Дмитро сіли за стіл, розповідали про свої пригоди, а Федько виліз на піч і грався з котом. Другого дня бідняк пішов на Кам'яну гору подивитися, чи все добре зроблено. Він став, як укопаний, очам своїм не вірив, пшениця вже виросла й достигла. Стебельця в неї срібні, а колоски золоті. Прибіг додому і гукає. Ану, сини. Серпи в руки і на Кам'яну гору, у нас настали жнива. Петро і Дмитро зібралися жати, а Федько і далі сидів на печі. Не знаю, що було по тому, бо про це у касті не розповідається. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.